Мой друг, мастер-шеф международного класса Эктор Хименес Браво обожает путешествовать и повсюду, где бывает, изучает местную кухню. Сегодня Эктор расскажет и покажет, как приготовить блюдо, которое он попробовал в ресторане Монте-Карло. Здравствуй, Эктор. Чем же ты нас сегодня удивишь? Сьогодні я вас навчу готувати найсмачніший суп, який готують у Монте-Карло. Монте-Карло – місто розкошів та азарту. Саме тут розташоване найстаріше казино Європи. Тут обертається вище суспільство, тому не дивно, що кухарі місцевих ресторанів намагаються здивувати своїх відвідувачів незвичайними стравами, але просять за це чималі гроші. Сьогодні Ектор Хименес Браво навчить нас готувати крем-суп із Монте-Карло, проте обійдеться він нам у рази дешевше, ніж у ресторані. Коли я його скуштував, то не втримався, одразу пішов на кухню, знайшов там шеф-кухаря і випитав у нього все про цей суп. Найцікавіше, що цей суп елементарний в приготуванні, а готують його з продуктів, які може знайти кожна українська господиня. Це те, що нам потрібно. А як ми називемо цей суп? Назвемо його крем-суп із фенхеля. Фенхель, я скажу тобі, не дуже часто ми використовуємо в приготуванні. Який він ароматний. Зате це ідеальний продукт для тих, хто хоче схуднути і захиститися від хвороб напередодні зими. Нужно попробувати. Спочатку капнемо трішки оливкової олії на сковорідку. Сюди ж будемо класти фенхель, цибулю порей. Ми її порізали великими шматочками. Ще знадобиться одна картоплина. Її також ріжемо на великі квадратики. А також склянка вершків. Жирні сливки? А от і ні. У нас же дієтичний суп з дієтичного фенхеля. Потім додамо трішки чеснику. Чеснок. Також нам потрібен мигдаль, але з нього ми зробимо борошно. І тут нам допоможе блендер. Необыкновенное сочетание продуктов, к которому надо еще привыкнуть. А что касается фенхеля, это действительно удивительное растение. Вот у нас есть укропная водичка, все мы знаем. Когда у малышей болит животик, мамы дают укропную водичку, чтобы облегчить колики. А фенхель обладает таким же свойством. То есть очень хорошо помогает нашему пищеварению. Спасибо, что ты нам напомнил о фенхеле. Ага. Бачите, ми подрібнили мигдаль, що потім вийшов однорідний крем-суп. Це мигдальне борошно. Викладаємо. Этот суп, который мы научимся готовить, ты попробовал в ресторане в Монте-Карло. Я представляю, сколько там стоило это блюдо. Це коштувало 25 євро. 250 гривен тарелочка супа. Я уверена, что на нашей кухне мы приготовим этот изысканный суп гораздо дешевле. Но он будет не менее вкусным, звичайно, потому что Надю. Эктор нас научит. И все туда отправляем. Так, венки, лук, парик, картошечка. Угу. Чесник розчавлюємо ножем. І починаємо нарізати. Дуже дрібно. Тепер в сковорідку додаємо і наш чесник. Звичайно ж, солимо. І перчимо. Для цього крем-супу нам потрібен овочевий бульйон. Достатньо 400 мл. Знаєте, ще зовсім недавно для страв використовували дорогі продукти. А самі страви мали бути якимось незвичайними, навіть дивними. А зараз кухня змінилася. Треба відкривати нові страви з того, що завжди під рукою. І цей суп саме такий, адже ми його готуємо з цибулі-порею, картоплі, чеснику, та овочевого бульйону. Все? Поки що так. Із яких овочів ти звичайно готуєш овочний бульйон? Насправді можна взяти будь-які овочі. Але моє улюблення – це морква, корінь селери, цибуля рібчаста і цибуля порей. Потім трішки спецій та лавровий листок. И этот овощной бульон можно точно так же замораживать про запас, как ты говорил о мясном бульоне, да? Звичайно. А ночи здогадайся, що це? Это спиртное, Эктор. Что делает спиртное на моей кухне? Ты же знаешь, что я не очень хорошо отношусь к алкоголю. Это с анисом?
Це перно. Знаменитий лікер перно. Але він справді пахне анісом. Між іншим, фенхель або корінь кропу мають запах, схожий на аніс. І цим запахом ми завершимо наш суп. Ми будемо лить лікер в суп? А якщо я категорично проти алкоголю, у мене не вийде цей суп з фенхелем? Ну, якщо ти категорично... Ні. Якщо не хочеш додавати лікер, не додавай. Але він використовується, щоб додати нових запахів. Раді аромата, скоріше, так? Так. І цей лікер є в оригінальному рецепті, який мені дав шеф-кухар Монте-Карло. Також у рецепті є ось цей ворчестерський соус. Ворчестерський соус. Мені навіть трудно виговорити, а уж представити, з чого його готовити, я точно не змогла. Поэтому посмотрела в інтернеті. Оказывается, этот английский соус готовят из 25 ингредиентов, которые кладут в очень малом количестве. Вот, например, на 10 килограммов этого английского соуса понадобится 1 грамм лаврового листа, 1 грамм корня имбиря, просто какая-то аптека, а не кулинария. А як же, Надю? В кулінарії така ж точність, як і в науці. І бутилочка такого соусу в магазині стоїть не менше 30 гривень. Но, Ектор, коли ти сказав, що його хватить чуть ли не на цілий год, одної бутилочки. Так, я завжди говорю, як і є. Я цей соус купую раз на рік. И пока я болтала о ворчестерском соусе, я пропустила, что ты с ним сделал. Ты его смешал с горчицей. Саме так. Ще я додав туди каєнського перцю, а ще потрібно додати трішки діжонської гірчиці. Ага. Цю суміш я намащую на хліб. Можна я теж? Помогу тебе. І що ми будемо робити? Що це? Ми зготуємо тости, які дуже популярні в Монте-Карло і подаються саме з цим супом. Ще на хліб із соусом покладемо шматочок шинки. Так. Ветчина з горчицею. Один ні, із ні, сюди не клади. Поглянь. Вот так, з двох сторон. Так, робимо наче сендвіч. Потім ми підсмажимо його на сковорідці. А наші овочі з бульйоном вже киплять, і саме час додавати вершки. Виливаємо десь півсклянки вершків. До речі, замість вершків можете спокійно додавати молоко. Кстати, о дижонской горчице. Вот она такая вкусная, и мне, конечно, интересно, как она получилась такой мягкой. Оказывается, человек, француз, конечно, из Дижона, который придумал рецепт этой горчицы, заменил уксус, который раньше клали в горчицу, на сок незрелых виноградин. И получился такой мягкий вкус. Еще мне очень нравится, что в последнее время в наших магазинах дижонская горчица практически по цене такая же, как и обычная. То есть это уже не такое уж и дорогое удовольствие. Тому мені подобається сюди приходити. Я завжди чогось вчуся, навіть кулінарії. Просто когда общаешься с такими интересными людьми, как ты, хочется что-то еще больше узнать. Ты меня вдохновляешь. Так. Усе треба подрібнити. Еще и миндаль будет в супе. Удивительные дела. Отправляем в блендер. Вот сейчас ты уже понял, что картошка готова, да? И после этого... Угу. Кладем в блендер. Теперь кремову суміш вильємо на сковорідку. Вона має ледь закипіти. А зараз розтопимо трішки вершкового масла. Я так понимаю, что мы приступаем к приготовлению тоста. Кидаємо масло на сковорідку, і треба пильнувати, щоб масла було достатньо. Решту приберемо. Збільшуємо вогонь і викладаємо хліб, наче робимо тости. А тепер подрібнений мигдаль додаємо в нашу кремову суміш. Миндаль в суп?
Це таке собі мигдальне борошно. Поэтому очень важно мелко-мелко его там в кофемолке, да, перетереть. Звучит. А то будут вот эти зернышки чувствоваться в супе. Все-таки сегодня мы готовим суп, как в ресторане Монте-Карло. А что тебе еще в Монте-Карло, когда ты там бываешь, очень нравится? Мне кажется, все-таки это место для очень богатых людей. Не всем по карману. Сам не сподівався, але мені сподобалося. Настільки там чисті вулиці, таке враження, ніби кожен день там проходять з пилососом. Що з нашим супом? А ведь ми ще не добавили лікер, Ектор. Я б уже так їв. А поглянь, яким має бути наш тост. Да. Обсмажуємо його з обох боків. Тепер до нашого супу додаємо столову ложку перно. Да, анисовый ликер отправился во французский суп. Ой, какой румяный, золотистый тост. А мы немного времени потратили на приготовление этого ресторанного супа. Получается все довольно просто и быстро. Звичайно. Тому цей суп справді хочеться готувати часто. Ты щедро делишься с нами теми секретами, которые делают нашу кулинарную Звичайно. Жизнь богаче. Знаннями треба ділитися. Пам'ятаю, коли я був молодим, шеф-кухарі не хотіли розповідати мені своїх секретів. Сотні разів. І це мене так засмучувало. А я ж хотів тільки навчитися. Думаю, це був їхній егоїзм. Знаєш, у моєго мужа є на цей счет дуже хороша фраза. Вона мені дуже подобається. Він займається музикою і теж щедро ділиться секретами свого професіоналізму з іншими людьми. А коли я у нього спрашиваю, а ти не думаєш о тому, що хтось може взяти і використовувати це, твої знання? А він говорить, інструменти у всіх однакові, а музика різна. Ага. Так и у тебя получается, да. Те знания, которые ты получаешь, ты пропускаешь через себя. Это получается что-то новое. Звичайно. Что-то я сегодня разговорилась. Наверное, это дух Франции на меня действует. Вот как нужно тост подавать. Вуаля. Бачишь? Тосты треба умакати и есть. На самом деле, этот суп из фенхеля, крем-суп, получается достаточно густой. Ты знаешь, Эктор, я понимаю, почему за этим супом нужно ехать в Монте-Карло. Потому что его вкус невозможно сравнить ни с чем. Але теперь вы знаете все секреты этого супа, тому зробіть у себя вдома Монте-Карло. Спасибо тебе за это кулинарное путешествие. И тебе дякую. Для приготовления супа-пюре нам понадобится фенхель, оливковое масло, картофель, лук-пари, чеснок, молотый миндаль, овощной бульон, сливки, ликер перно. В большой сковороде нагреваем масло, добавляем мелко нарезанный лук-пари и крупные кусочки фенхеля. Томим на протяжении 10 минут. Затем добавляем измельченный чеснок, картофель, овощной бульон, доводим до кипения и выпариваем 20 минут под крышкой. Слегка остывшие овощи измельчаем в блендере, возвращаем в сковородку, добавляем сливки и молотый миндаль. Снова разогреваем. Для тостов мы взяли дижонскую горчицу, ворчестерский соус, перец, белый хлеб, ветчину, оливковое и сливочное масло. Белый хлеб смазываем горчицей и соусом, добавляем соль и перец по вкусу, наносим на ломтики хлеба соус и горчицу, накрываем ветчиной и оставшимся ломтиком хлеба. Обжариваем на сливочном масле с двух сторон до золотистого цвета. Нарезаем брусочками. В суп-крем добавляем ликер перно и подаем с тостами.